В оздоровчому таборі «Сонячний», що у селі Гараж Жилоцького району, урочисто відкрили першу зміну. Продовж 3 тижнів тут відпочиватимуть понад 1,5 сотні дітей. Разом із юними волинянами оздоровлюються їх однолітки із Тернопільської області. В гостях у дітей і дорослих побувала наша знімальна група. Літо – пора розваг. Табір «Сонячний», що у селі Гараж Жилоцького району, розпочав оздоровчий сезон. Щороку тут відпочивають та оздоровлюються дітлахи з усієї Волині. І сумувати їм ніколи, адже для них дорослі готують цікаві заходи – ігри, конкурси, дискотеки, фестивалі, костюмовані вистави, інтелектуальні змагання. Крім того, передбачені цікаві походи та екскурсії. В перші дні відпочинку в сонячній країні діти потоваришували і знайшли заняття до вподоби. Я в цьому таборі вперше, але мені тут дуже подобається. Є природна водойма, тут дуже цікаво, велика територія, є смуга перешкод. В таборі сонячному будуть проведені змагання з футболу, з туризму, волейболу, баскетболу, долання смуги перешкод, по туризму, по орієнтації карти і компасу. Будуть нас водити в походи. Мені тут дуже добре, я вже дуже чекаю, коли посередять ці атракціони на деревах і цю лазанку. Тут в таборі дуже інтересно. Тут є екстремальні качелі. І от вони. І тут я хочу покататися, залізти на гору там є, піти в туризм і полазити на тих деревах, то що там є такі турніки. Вражаті казали, що скоро будуть водні змагання, ми будемо кататися на лодках, будемо плавати, навчимося плавати. Ми їх розподілили на 6 загонів, адже це дітки є від 7 до 17 років. Дітям буде тут дуже весело, думаю. І також в нас на неділю запланована зустріч з козаками. Будемо також робити їм екскурсії у еколого-натуралістичний центр, щоб вони більше знали про тернопільські дітки, більше знали про нашу область. У нас щовечора є розважальна конкурсна програма. І також дітки полюбляють дискотеки. Цього року під час першої зміни в позаміському таборі оздоровлення та відпочинку «Сонячний» відпочивають понад 100 хлопців і дівчат із Тернопільської області. Дуже сподобалося одразу, кинулось в очі. Чисте озеро, запитувала, чому воно таке чисте. Сподобався сосновий ліс, спів пташок, дзвонила мамі, телефонувала, щоб вона послухала. Такі були дуже гарні закати, так гарно вранці, дуже чудова місцевина. Сподобалося дуже харчування в вашому таборі, збалансоване, все необхідне для дітей є. Мені особисто тут дуже подобається, тут дуже хороша погода. Погода, звичайно, ж деколи зраджує, але тут дуже хороша, ліс хороший. Озеро дуже чисте, годують добре, вожаті шикарні. Тут проходять хороші естафети, всякі ігри, дискотеки, екскурсій багато буде. Я сподіваюся, що тут буде дуже цікаво і ми дуже багато дізнаємося про Волинь, як історично та зараз. Табором опікується Центр туризму, спорту та екскурсії управління освіти, науки та молоді облдержадміністрації. Табір обладнаний спеціальними такими майданчиками для занять спортивним туризмом. Є дистанції по лісі, прокладені маршрути для проходження цих маршрутів, для занять спортивним орієнтуванням, для подорожей навколишні ліса. І тому дітям тут дуже цікаво. За 5 років, як ви бачите, цей табір значно оновився, покращились умови проживання для дітей. В 2 корпусах ми влаштували внутрішні санвузли. Також у минулому році ми провели демонтаж одного з спальних корпусів, який був в аварійному стані. Весело проводити час дітям допомагають вожаті табору. Вони дбають, аби кожен зміг проявити свої здібності і талант. Для мене також дуже важливо і інтелектуальний розвиток дитини. Тому ми будемо дуже старатися не тільки, з моєю вожатою, наш загін, не тільки для того, щоб вони були сильні, здорові, а й того, щоб вони поїхали додому до себе з якимось певним таким багажем знань. Щоб вони знали деякі нові слова, щоб вони вміли гарно розмовляти, не використовували, оце, знаєте, таких суржиків, які використовують
сучасна молодь. Для початку потрібно їх, щоб вони здружилися, щоб були одним загоном, щоб гарно працювали. Потрібно давати різні цікаві завдання, щоб вони не сумували, їм було цікаво, разом працювали, не по одних кубках, а всі разом. Щоб їм було це цікаво, їм подобалося. І щоб все весь час проводили на свіжому повітрі, а не в телефонах і в інших електронних засобах. Оздоровчий табір «Сонячний» працюватиме до 28 серпня. Впродовж 4 змін у таборі відпочине більше 500 школярів.